Свої під прикриттям своїх грабували, били і погрожували. У Запоріжжі колишні беркутівці і чинні копи об'єднали зусилля і гралися у робінгудів. Забирали у багатих, щоправда, не віддавали бідним. Спецпризначенці СБУ затримали 6 своїх колег. Бандити через знайомих збирали інформацію про громадян, котрі мали готівку вдома. А потім одягали форму і нападали на жертв, як і в Носков. Далі. На цих кадрах видно, зловмисники діють блискавично, вриваються у квартиру, б'ють господаря і починають професійний обшук. Частина з них у формі. Вона буквально відчиняла їм двері у помешкання жертву. Втім, злочинці не підозрюють, що самі вже стали об'єктом полювання. Це 7-й квадрат, 3-й в'їзд, сторону 150 плюс. Трьох членів банди затримують під час чергового розбійного нападу. За мить з мисливців на гроші. Вони самі перетворюються на безпорадних жертв. До спецоперації в СБУ підійшли ретельно, адже підозрювані були у чудовій фізичній формі та майстерно володіли зброєю. Під час затримання у них вилучили службові посвідчення та велику суму грошей. 58, 159, 160 купюр номіналом по 500 гривень. Трьох членів злочинного угруповання затримано безпосередньо після скоєння злочину, саме розбійного нападу на одного з мешканців міста Запоріжжя, в ході якого в нього було викрадено грошові кошти у сумі 100 тисяч гривень. В ході подальшої роботи по справі затримано ще 3 особи. З початку року банда пограбувала щонайменше 3 квартири. За повідомленнями СБУ, дані про людей із великою сумою готівки на руках зловмисники отримували від інформаторів. Після цього жорстоко били жертву та змушували їх віддавати гроші. У поліції скандальну ситуацію не коментують. Як повідомили джерела ТСН, до складу банди входили один колишній беркутівець, а також 5 чинних співробітників. Один працював у карному розшуку, ще 4 представляють елітний спецпідрозділ КОРД. Наразі усім членам угруповання оголошено підозру. За бандитизм їм загрожує до 15 років ув'язнення. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, спецкор 2+2.